На Майдан до Києва Олександр Капінос поїхав після побиття студентів 30 листопада 2013 року, пригадує його мати Олена Капінос. Жінка каже, там він познайомився з Оленою Котляр. Вони хотіли одружитися, але 18 лютого 2014 року Олександр отримав поранення, а наступного дня помер у лікарні. Олена Капінос показує світлини сина. Каже, окрім фотографій, зберігає також його нагороди та книги. Наскільки любов... Будемо грати? Танцювати. А це відео з сімейного архіву Капіносів. Олександр грає племінниці на бандурі. Музичної освіти нема, розповідає Олена Капінос. Дівчина з козаком. Там під Львівським... А це кадри з Майдану. Цю гітару після смерті Сашка передали його родині. А під тим бочком партизан лежить. Тепер на ній грає молодша сестра Наталія. Дуже любив і гітару, і бандуру, але надав перевагу бандурі і сказав, ревнує мене. Якщо граю на одному музичному інструменті, ревнує інший. Граю на бандурі, ревнує гітара. Поховали Олександра Капіноса на кладовищі в його рідному селі Дунаїв на Кременеччині. На його пам'ятнику написали «Я любив вас усіх та найбільш я любив Україну». Таким усміхненим, життєрадісним і завжди з таким поглядом десь, як би сказати, туди, далі. Таким він був і таким він в серці, і таким, мабуть, нам і лишиться. А це кадри з вулиці Інститутської в Києві. У голубій касті лежить 19-річний Устим Голоднюк. Його застрелив снайпер 20 лютого 2014 року. Батько Устима Володимир Голоднюк зберіг каску сина. Каже, вона досі в крові. Це якраз кульовий отвір, куди війшла куля, а вийшла над правою бровою. Володимир Голоднюк розповідає, коли почалися вбивства, теж був на Майдані. На цьому фото на вулиці Інститутській він виводить друга з-під обстрілів. Каже, тоді не знав, що його сина вже немає в живих. Батько Остима показує його дитячі фотографії. Пригадує, коли дізнався, що в нього народився син, одразу придумав йому ім'я. Це був бунтар український. Це борець був за свободу. І взагалі ім'я Устим перекладається дослівно як справедливий. І це, певно, що карма, він, ім'я вплинуло на нього. Він був такий доволі, навіть, може, гіпертрофовано справедливий. Почуття справедливості для нього було дуже важливим. 20 лютого загинув і наймолодший герой Небесної Сотні – 17-річний Назарій Войтович. Його пострілом у голову вбив снайпер. Батько Назарія Юрій Войтович заводить нас у кімнату свого сина. Тут його фотографії, дитячі вірші та малюнки. Десь в 4-5 класі любив він писати віршики дуже. Але потім щось якогось дуже такого страшного віршика написав, то мама Назарова трошки насварилася на нього, він перестав писати. Але ми згадали після загибелі Назара, і на горі ми всі зошити перерили, і деякі ще знайшли. Окрім малювання, розповідає Юрій Войтович, Назар любив подорожувати, а також цікавився історією України. Певно, ще з маленьких таких, самих, ну, ще, певно, з дитсадочка він дуже всім таким інтересувався. Козаками, якимись зброями, якимись такими, що було в селі, що відбувалося колись, то він так з тих ще з маленьких часів дуже інтересувався. Хотів Україну бачити дійсно самостійною, незалежною Україною, щоб були дійсно українці, українська мова була в Україні. Богдана Сарабун, Анастасія Чучко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 5 зроблено.